Днями у Смілі презентували проект «Не мовчи». На зустріч запросили депутатів обласної ради, правників, представників політичних партій та рухів, громадських активістів, депутатів міської ради та підприємців. Організатором даного проекту стала громадська організація «Однодумці». Причину появи такого інформаційно-правового поля, як інтернет-ресурс «Не мовчи Укр», один з її фундаторів, підприємець та громадський діяч Азер Мірзоєв, пояснив так. Є огромне бажання, стремління, змінення, ради которых мы, собственно говоря, стояли на Майдане, а сегодня многие наши ребята проливают собственную кровь на востоке нашей страны. Происходящее дает мне основание сказать, что в принципе давно, наверное, пришло время бороться с тем, что происходит. В то время, когда многие желают, многие действительно так изъявляют, желают бороться с коррупцией и злоупотреблением собственным положением в органах власти местного самоуправления, в основном в правоохранительных органах, ничего не делать, с моей точки зрения, не получится. Азер Мірзоєв, котрий через свою принципову позицію зазнав утисків з боку влади та силових структур, та спостерігаючи, яке беззаконня коїться в Смілі останнім часом, вирішив допомагати боротися з системою іншим. Сайт – це неке інформаційне поле, куди можна буде звернутися в відкритій або анонімній формі. Не важливо, хто це буде, не важливо, з якою мотивацією, не важливо, які цілі буде переслідувати. Самое главное, что эту информацию потом будут прослеживать, систематизировать, анализировать, а потом пускать в ход юристы, которые имеют высшее образование и опыт работы в правоохранительных органах. Вот самая, мне кажется, сложная, самая тяжелая часть нашей работы – это контроль. Контроль, я думаю, что нужно будет организовать через средства массовой информации и через общественные организации. Мой личный опыт показал, что общественная организация вполне способна бороться против коррупции. На відміну від міської влади, жоден з представників якої не знайшов час прийти на презентацію, проект «Не мовчи», в основу якого покладені принципи прозорості та відкритості, підтримали очільники Черкас. Це справедливість, це боротьба з корупцією, це все-таки приведення нас до якихось демократичних, до європейських стандартів. Працюючи, наприклад, в міській раді, ми зацікавлені і будемо обов'язково сприяти і впроваджувати цю ідею і цей проєкт. В місті Черкасах він, я б сказав, не те, що потрібно, це питання вже давно перезріло. Зголосився долучитися до реалізації даного проекту і депутат Черкаської обласної ради Іван Далібежак. Адже, за його словами, дана практика вже давно поширена за кордоном. У світі це взагалі запроваджено, ця відвертість і відкритість. У нас якось так, ну чи то ментально, чи то в генах, ми так соромимося, не хочемо висказати. Ну дайте хай там якісь західні фільми. Коли вони збираються, у людей є якась залежність, вони починають відкривати себе. То саме коли ми об'єднаємося разом і почнемо говорити про проблеми, де когось образили, де хтось зіткнувся з чимось іншим, безапеляційно ми доб'ємося результату. Цей результат у нас буде. Цей проект, не обмежений рамками місцевого значення, має право розширитись і до всеукраїнського, переконаний заступник мера Черкас Геннадій Шевченко. Асоціація міст України хоче приїхати в Черкаси і провести такі збори загальноукраїнські, вони проводять виїзді в інших, в різних обласних центрах. І дійсно такий проект з такою назвою, знаєте, не просто мовчи, як ганьба, кому ганьба, чого ганьба, а проект, який конкретизує, який несе іменно складову, іменно конструктиву. І міг би, я так думаю, здивувати і асоціацію міст, і могли запровадити, і тут Сміла може, до речі, бути дійсно таким ініціатором. Щоб змінити країну, всі, незалежно від соціального статусу, займаної посади чи наявності впливових друзів, мають дотримуватися законів, а у випадку їх порушення, перш за все, не мовчати. Переконаний ініціатор проекту «Не мовчи» Азер Мірзоєв. Ми повинні розуміти, що держава зможе, в принципі, будувати, розвивати тільки в тому випадку, коли кожен громадянин України осознає, що
закон должен быть один для всех. Тож варто сподіватися, що проект під промовистою назвою «Не мовчи» стане дієвим засобом взаємодії між громадянами, силовими структурами та засобами масової інформації і активно сприятиме виявленню і запобіганню злочинів. Тож, якщо ви володієте будь-якою інформацією про вчинений злочин, не мовчіть. Залиште повідомлення на сайті і додати докази, що ви маєте, дуже просто. Варто лише натиснути на строку «Повідомити про злочин» і внести усі відомості, що ви маєте. Далі справа за фахівцями. Інна Шульга, Володимир Дроздов, спеціально для агенції Теленовин.